Привіт, друзі! Зіркові новини! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Ми починаємо. Співак Олексій Завгородній, він же позитив, назвав творчість свого колишнього продюсера Потапа найбільшим крінжем. Потап і позитив відверто не спілкуються, що стало новиною після тривалого періоду мовчання з їхнього боку. Олексій висловив свою думку про інтерв'ю Насті Каменських, яке вона дала маші Фросинінії влітку. Багато глядачів вважають, що під час розмови співачка не була відвертою, і поводилась награно. У шоу на двох стільцях учасниці жіночого кварталу Валерій Товстоліс ставили артиста перед вибором між двома несподіваними комічними та провокаціями. Каційними варіантами, щоб обрати той, який їм подобався більше. Позитив, відповідаючи на питання про спілкування з колишньою дружиною чи Потапом, заявив, що не підтримує зв'язку ні з ким. Ведуча також поцікавилася, що для нього гірше пісні Потапа чи інтерв'ю Каменської. Олексій відзначив, що це все феєрично. Але коли йдеться про п'єдестал Крінжа, він віддає перевагу саме творчості Потапенка. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки у коментарях. Дружба між Потапом і позитивом почалася тоді, коли майбутнє. Тні артист був лише 11-річним хлопчиком з того часу вони почали співпрацювати і навіть стали друзями. Однак, з початком повномасштабного вторгнення ситуація змінилася. Позитив зазначав, що вони з продюсером мають різні погляди на війну в Україні. Багато чого змінилося, якось трохи розійшлися дороги. По-перше, плани, які були до вторгнення, просто стерлися, відзначив раніше Олексій Завгородній. Нагадаємо, після початку повномасштабної війни Потап виїхав з України. Продюсер нещодавно з'явився в Колумбії і заявив, що прибув туди заради кар'єри. Він поділився бажанням працювати зі світовими зірками. У іншому своєму повідомленні він також висловив скарги на труднощі та критику. На цьому у мене на все підписуйтесь на наш телеграм-канал та Тікток. Почуємося.